Біля 8 тисяч гектарів земельних угідь отримала Менська об'єднана територіальна громада на Чернігівщині в результаті проведеної земельної інвентаризації, а це трохи більше 10% від усіх земель, які були передані ОТГ. Ці землі раніше визначались як землі запасу, а отже, згідно законодавства, розпоряджався ними державний геокадастр. Але з часом, в силу різних причин, окремі території такої землі, та й не лише з цієї категорії, потрапили до рук декількох осіб. На перший погляд, воно начебто все і нормально, адже чого гуляти вільній землі просто так? Та проблема в тому, що зиск від такого господарювання мав тільки той, хто вважав цю землю своєю, нехай подекуди і неоформленою як слід. Громада ж, якій належала ця земля, нічогісінько з того не мала. Особливо це стало помітно і відчутно, коли стали створюватися об'єднані територіальні громади. А відтак питання набуло логічної принциповості. У власності Менської громади повинні бути землі запасу. А якщо окремими гектарами чи сотами хтось десь і користується, то все рівно громада має отримувати від того бодай хоч би які надходження до бюджету. З того моменту, коли місцева влада зробила перший крок до упорядкування обліку землі, відразу почалися серйозні протистояння як серед місцевого депутатського корпусу, так і окремих користувачів земельних ділянок. Окрім прямих обвинувачень, які посипалися на місцеву владу, стали реалізовуватися певні механізми, які направлені на усунення з посад тих, хто ініціював таку уніфікацію земель. І щоб ефективніше задіяти такі протестні механізми, конкретні особи почали притягувати до себе як своїх прибічників, представників місцевих громад у різних населених пунктах, при цьому використовуючи різні маніпуляції. Ті, хто користується такою землею, а з них є й такі, які не сплачують навіть відповідних коштів до бюджету, приїжджають в конкретні села і під будь-яким приводом налаштовують людей проти представників влади, що намагаються упорядкувати і систематизувати як документально, так і фактично земельне угіддя в інтересах усієї об'єднаної територіальної громади. Адже у міській раді чудово розуміють, що для ефективного розвитку ОТГ необхідно в подальшому залучати живі кошти, і якраз земля може стати відповідним джерелом їх надходження. Таким чином місцева влада намагатиметься змусити орендарів сплачувати необхідні кошти за земельні наділи, і за це скарбниця громади отримує додатково щонайменше 30 мільйонів гривень, а це майже четверта частина існуючого бюджету. А якщо ж цю землю виставити ще й на аукціон, то і взагалі надходжень буде ще більше. Противники такого шляху, зрозуміло, угледіли величезну небезпеку у поповненні своїх власних кишень, а тому вони, використовуючи прогалини в існуючому законодавстві та деяку недолугість у діях державних землепорядників, які ще раніше здійснювали інвентаризацію, накрутили такого, що їм і самим тепер складно розібратися, вдалися до активної реалізації усіляких перешкод. Геокадастру в тому, що до кінця не були вивчені самі території, самі землі, які передавалися нам. Тобто землі були передані, але по факту, як виявляється на сьогоднішній момент, люди справно, чесно, в повному об'ємі на протязі 20 років, хто і більше сплачує за ці земельні ділянки податок, вони мають на руках рішення відповідних сесій сільських рад, районних рад, тобто будь-яких, скажімо так, невиконання своїх зобов'язань по цим землям від людей немає. Тобто людина чесно 20 років обробляє цю землю, сплачує. Нам Держгеокадастр передає цю землю і каже, нате, розпоряджайтесь їми. А це городи людські, люди, це городи соціальної сфери, це сінокоси, сіножаті, от навіть як сьогодні по фісковці, що люди за рахунок власних земель паїв, що передавали в колхозі, зробили собі сінокос, виділили, це їхнє взагалі майно. І є на то рішення зборів, є на то рішення сесії, проте Держгеокадастр нам передає їхню землю, каже, нате, це ось у вашу власність. Представники створеної десантної команди вже побували у двох населених пунктах Менської ОТГ і налаштували проти керівників громади сільських мешканців. Звичайно, наговорили там усього, що їм тільки було видно. І аби показати владі, що вони не ликом шиті,
від імені цих сільських громад спробували висловити недовіру заступнику земельних питань Менської міської ради Максиму Гайдукевичу, аби більше не крутіло йому та іншим ініціаторам впорядкування перекроювати усталені останніми роками місцеві звичаї. А щоб надати як аргумент підстави для звільнення Гайдукевича, зазначили, що нібито через його дії чи бездіяльність не реєструють заяви від людей на отримання землі. І тут виникають парадокси, адже ж самі депутати на сесії Менської міської ради заборонили своїм же рішенням до завершення повної інвентаризації земель розглядати такі заяви, а їх надійшло на сьогоднішній день більше 3000. У селі Фаськівці, яке розташовано неподалік райцентру, зібралися селяни, аби обговорити питання щодо наділі землі. Сюди прибули як керівники Менської ОТГ, окремі депутати, представники райдержадміністрації, так і ті, хто не бажає уніфікувати та упорядкувати документально земельну площу. У Фаськівцях вільних земельних ділянок не дуже багато, а ті, що є – в основному це землі, які у свій час були виділені для пасовища. Старост у Менській міській раді ми з'ясували, що старости і люди в кожному населеному пункті не проінформовані про те, що дані земельні ділянки на території їхніх населених пунктів беруть люди. Більше того, мене як міського голову турбував те питання, що всі заяви подавали жителі не лише Менської об'єднаної територіальної громади, а жителі з Одеси, з Дніпропетровська, з інших міст. Я вважав за потрібне, що спочатку повинні старости на селі кожен проговорити зі своїми жителями, з мешканцями, і вже після цього виносить якесь рішення. Після того, як заяви йшли, вони до сих пор надходять в Менську міську раду, нами була скликана сесія стосовно цього питання, на жаль, на яку не з'явилися найбільші ініціатори захвату цих земель родина Булавків. Ми прийняли рішення, в якому доручити відділу земельних відносин Менської міської ради спільно з виконуючим обов'язків старостинських округів Менської об'єднаної територіальної громади узгодити питання щодо надання виконуючим обов'язком старости заяв та звернень громадян про відведення земельних ділянок по наданню приватну власність для ведення особистого селянського господарства за межами населених пунктів ОТГ площею до 2 гектар громадянам та винести на розгляд сесії Менської міської ради узгоджений проект рішень. Другим пунктом ми передбачили у проєкті рішення провести збори громадян у місцевих громадах, де винести на розгляд людей ділянки, які отримали громадяни, врахувати побажання населення з подальшим напрацюванням проєкту рішення та його розгляду на сесії ради. Розглянути заяви громадян, перелічених у додатку до даного рішення щодо надання землеустрою земельних ділянок за межами населення та подані документи після проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та визначення земельних ділянок для оформлення сінокосів пасовищ в старостинських округах. Тобто, наше зібрання саме і стосується цього проєкту рішення. Цього рішення, навіть не проєкту рішення, а рішення. Тобто ми вирішили йти таким шляхом. Є громада, Фісківська громада, є у Фісківській громаді земельні ділянки, які передані нам. Фісківська громада сама повинна вирішити, куди ці земельні ділянки якби використовувати. Чи роздати кожному із жителів поділити, чи віддати їх в оренду на аукціоні. Ви тут споконвіку жили, живете, для того і було прийнято таке рішення, і для того ініційовано виконуючи обов'язки вашої старости сьогоднішнє наше зібрання. Як з'ясувалося, на значній частині цих земель у селі Фаськівці працюють фермери, але деякі з них самі безпосередньо її не обробляють, а здають цю територію в суборенду. Тому оце за тим і виникла така ситуація, тому голова правильно зробив, що підписав оці відповідне рішення, одне не підписав, а депутати прийняли для того, щоб оці всі моменти узгодити і вточнити, і дати вам можливість на сьогоднішній день самим визначити, що ви бажаєте на цій землі бачити. Чи бачите, хочете ви, щоб ці фермери там працювали, тому що виникає таке питання, коли розмовляли ми з людьми, з тими, які тут живуть на сьогоднішній день і працюють на цій землі, то вони кажуть, що там з них ніхто не працював, вони просто здавали їх в оренду. Так воно чи ні, я не знаю, це те, що мені сказали жителі села,
так воно, сплачувались там податки чи ні, теж питання на сьогоднішній день. І Київ. Тому правильно тут воно все робиться в тому плані, що ми повинні чітко перед тим, як вести роздачу цих земельних ділянок, вислухати вашу точку зору, побачити, що ви хочете там на цій землі робити. І, звичайно ж, просуватися трохи далі. Але просто-напросто прохання одне до всіх, щоб не піддаватися на цей ажіотаж. У вас є староста, отам усі питання згоджуйте з ним, хто що бажає. І бажання не відкладати на великий проміжок часу оформлення документів на ті земельні ділянки, які вже вам колись надавалися. Прийняти відповідні постанови на сьогоднішній день урядом. Якщо це вам і не буде зроблено, 2025 рік не так далеко, не за горами, автоматично, згідно цих усіх законодавчих актів, воно перейде в державну власність. Так що давайте будемо разом думати, оформляти і працювати спільно на благо нашої об'єднаної територіальної громади. Одно пасовище в нас залишилось на той час. Чернігів нам відмовив надані цього дозволу, так як дана земельна ділянка входила в державний акт на право постійного користування на КСП Ватутіна, нам відмовили в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою на дану земельну ділянку. А отже, вона не була оформлена, і тому при інвентаризації її порахували як землі запаси. Значить, після того, як земля була передана, мною особисто була написана заява, що я прошу, щоб ці 70 гектарів пасовища передали у власність громаді, надали, замовили проєкт землеустрою і надали у власність громади як на громадське пасовище. Даний проєкт рішення був розглянутий на 29-й сесії і прийнято рішення замовити виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність площею 70 гектарів для сінокосіння, випасання худоби за межами села Фесківка. Тобто питання із пасовищем вже вирішилось. Ще є земельні ділянки в нас, вони рахуються у публічній кадастровій карті як землі запасу, це так звані щібри. Ті, що у свій час рішенням виконкому були роздані людям у користування по 30 соток для соціальної сфери, для сінокосіння. На сьогодні не одна людина не скористалася своїм правом і не зробила правостановлюючих документів на ці 30 соток. На сьогодні, якщо в людини буде таке бажання, значить, вона пише заяву і згідно діючого законодавства оформлює ці 30 соток, замовляє проєктну документацію і виводить в натурі земельну ділянку і далі нею користується. Хочу розказати, як нам Світлана Володимирівна, як ми відстоювали наше пасовище 70 гектарів. На наше пасовище 70 гектарів були вже написані заяви. І коли ми розглядали на комісії ці питання, то Володимир Олександрович Булавка дуже упирався і пропонував порахувати скотину, скільки випасається там. Дуже упирався і кричав, давай не приймати це рішення, щоб 70 гектарів одним куском виділити під пасовище. Олексійович, ви до людей у Фесківці ніколи поваги не мали, а оскорбляли їх все життя і продовжуєте зараз оскорбляти. Ви таким хамським своїм поведінкою ведете себе і на комісії, і на сесії. І, до речі, коли ми приступили до розгляду цих питань, три депутати, в тому числі Олексійович, Булавка Володимир, Дубовик, встали і вийшли взагалі з комісії. Комісія втратила кворум і перестала працювати. При цьому ми не виробили ні одного нормального рішення. Весь час складається таке враження, що в нашій громаді є тільки одне питання, Олексійович – земля. А їх іще, вибачте мене, на 5 сторінок питань тільки по Фесківці.
І коли ви вставали і уходили з комісії, і ще 40 заяв лежало, які потребували термінового прийняття рішення, бо люди звертаються. А потім складається враження, що депутати не працюють. І, до речі, ще хочу зауважити. Ви писали гарну статтю в Фейсбуці про те, хто розорює луги і що ми залишаємо нащадкам. Так відповісте мені на вопрос. Я їх розорюю? Чи люди, які сидять у цьому залі? Відповісте мені на вопрос. Я задав вам пряме питання. Хто розорює луги? Ви не знаєте? Я розкажу все, як мені дадуть слово. Ви не знаєте, хто розорює луги? А луги розорює та людина, з якою ви писали наступну статтю, де нас обвиняєте в тому, що ми дерибанимо землю. З боку Володимира Олександровича Булако до міськради поступило майже 600 заяв. Майже 600 заяв. А ви все время кричите, що винувати я і Світлана Володимирівна. Я за Гайдукевича не відповідаю. Ні, він мене не звинувачує ні в чому. І люди мене ні в чому не звинувачують. А ви весь час звинувачуєте. Давайте ближче по ділу, по нашому. Значить, ближче по ділу. Дивіться. І знову ж до того, що ви мене звинувачуєте. Із тих земель, коли в свій час виділялися як земля запасу, ви це знаєте, Васильович, там в свій час надали 10 гектарів Дорошенко, 20 гектарів Міщенко, якого в селі ніхто ніколи не бачив, 10 гектарів на другій площі через дамбу, і ще надали людині, якої я теж ніколи не бачив і не знаю. Наскільки я знаю, налогів з цієї землі не платиться, фермерське господарство не діють, землю здають в субаренду, за це отримують кошти, але що від цього виграємо ми, як жителі села Фесківки, і що від цього виграє громада наша? Якщо люди пишуть заяву, так міська рада не має права людям відмовити необосновано. Надо все привести до порядку. Якщо в нас, і до речі, ситуація по іншим селам. Багато городів, які роздавались, наділи під городи, люди не приватизували. Просто використовували їх і все. І Держземгеокадаст, не Геннадій Анатолійович, не Гниб, не Світлана Володимира, Держземгеокадаст ці городи передав як земля запасу. Це ситуація по Величківці, по Стольному, по Семенівці. Аналогічні ситуації. У нас теж є городи. Але наше благо в тому, що там дехто, деякі люди їх приватизували, і воно латками світить, це приватизовані куски, а латками світять, це не приватизовані. А там люди взагалі не приватизовували ці городи. Розумієте як? І ці городи передались як земля запасу. Так от серед перших заяв, які принеслись у міськраду, там теж були заяви жителів Кукавич на землі в Стольному, на городи на людські. А ви знову нас винуватите, Олексійович. Нема правди в ваших словах, і трошки треба по суті говорити. Стаття в районній газеті написана Петрушанком Віктором Олексійовичем, Костючком, Булавкою і Дубовиком. Не простими рядовими жителями якимось, а іменно землевласниками, які орендують землі, які обробляють їх. Пропонується схема. Взять загальну кількість заяв. Зараз уважно мене слухайте. Взять загальну кількість заяв і поділить, по скільки виходить. По 50 соток, по 50, по 70, по 70. О, наче логічно, так? Але ж, бачачи практику на сьогоднішній день, виходить, що все одно люди від цього нічого не виграють. Ви знаєте, скільки вам платять за пасовище? По 500 гривень чи по скільки? Так само, якщо поділимо по 50 соток, будуть теж скажуть, хочеш 500 гривень, не хочеш, не треба. Ну, правильно. А завжди в селі грошей немає. Приїдуть, скажуть, хочеш, я тобі за твої 50 соток 10 тисяч гривень дам, і я в тебе їх купив. Тому що ця земля вже має право продаватися. Моє особисте бачення, і я теж як варіант видвигав, зараз провести інвентаризацію, розібратися, поспілкуватися по кожному селу. І прийти до якоїсь думки, чи є сенс ділити її по 50 соток? Чи передати її, і що хочу зауважити, запропонувати зайти не тільки нашим цим трьом-чотирьом людям, які держать весь район, а запропонувати сюди зайти людям, які платять по 15, по 17%, по 18%. Запропонувати, бо там виходить дуже багато землі, майже 7800, да, передали. Не всі з їх придатні до обробітку, але більша частина придатна.
О, і як варіант, я буду виносити теж це рішення на сесію, Олексійович. І ми тоді побачимо, як ви всі платячи 3, 5, 8%, як тоді ви, як орендарі, будете розмовляти з людьми. О. Ви такий правильний і гидите, і гадите всіх. Розкажіть мені, я знаю ситуацію, як ви по Сахутовці особисто саме продлили договор оренди, не ставлячи хазяїна до відома, да, і зареєстрували. Ось людина каже, і в неї ви захватили землю. І за дороги, якими користуєтесь, теж в громаду ні копійки не надходить коштів. Є земельні ділянки, 7 земельних ділянок, так, на території Фізьківської сільської ради. Ви громада цього села. Вам вирішувати долю вашої землі. Ми прийшли лише тільки сюди, щоб послухати вас, почути ваше рішення і винести на розсуд депутатів. Ми не хочемо вислуховувати обоюдних звинувачень. Свою власну позицію щодо земель, які вважають пасовищами, висловив і колишній сільський голова Микола Хареба. Він вважає, що не варто вести мову взагалі про існуючі пасовища, адже на його переконання ці луги були оформлені як пасовища за рахунок земельних часток паїв самих селян. Коли було роздержавлення, коли йшло розпаювання, у цій же залі виділяли земельні ділянки під городи, і в тому числі виділяли земельні ділянки в резервний фонд, в землі запасу. Я виходив за цю трибуну, просив, щоб в землі резерву виділили 450 гектарів, так як це передбачає земельний кодекс. Ну, мене не підтримали тоді. Чому? Тому що землі в Фесківці дуже мало, 1811 гектарів ріллі було, і вони йшли під розпаювання, а всього сільськогосподарських 2960 гектарів, то землі було, попадало дуже мало на земельну частку пай. Значить, вивели землі в землі резерву і в землі запасу дуже мало. Пасовище для громадської худоби, вибачте ви мене, яке має право булавку претендувати на цю землю? Це люди виділили. То, що передано там у комунальну власність згідно геокадастру, ну що, воно проводилося все в кабінеті. Але ж про це знали і Світлана Іванівна, і знав Володимир Іванович. Чому вони... Стояв. Не треба було його відстоювати. Потрібно було сказати Геннадію Івановичу, сказати Павлу Олександровичу, що це пасовище потрібно взаконити і ніяких заяв не приймати. Все, я так розумію. Основним документом, який дозволяє обробляти людині землю, є на сьогоднішній день, тоді був державний акт, на сьогоднішній день право власності. Тільки з моменту отримання цього документу людина має право обробляти земельну ділянку. На сьогоднішній день тут питання в чому? Питання в тому, що в подальшому не виникали отакі проблеми, отом ми до вас приїхали, щоб ви все-таки вирішили цей момент. Вирішили цей момент. Правильно сказав Микола Васильович, не стало корови, він заяву написав. Земельна ділянка вільна. На сьогоднішній день ніхто не знає, скільки їх таких там цих вільних земельних ділянок. Це раз. Друге, ніхто не знає, хто там власник. Ніхто не знає, які там межі на даний момент. І це, щоб цього всього не було, я хочу сказати одне, що на даний момент змінами, які внесені до земельного кодексу, що б ми там не хотіли, як би ми не робили, але до 2025 року всі ці земельні ділянки перейдуть у державну власність або комунальну. Так прописано в законодавчих актах. Тому у мене до вас просто прохання, щоб у подальшому через декілька років знову не збиралися, цю тему не підіймали, і його треба просто-напросто узаконювати. Маєте право, я вам згідно статті 121 земельного кодексу скажу зараз. Це 25 соток для будівництва і обслуговування житлового будинку у населеному пункті в селі. 12 соток для садівництва ви маєте право отримати у власність. В розмірі середньої частки паю, яка є на території даного села при розпаюванні колоту, для ведення фермерського господарства –
2 гектари для особистого селянського господарства. Це все, що і там 0,01 для будівництва і гаража. Оце по цьому кожному пункту ви маєте право провести приватизацію. Значить, правда заключається в тому, що рішенням Кабінету міністрів землі запасу, ну, які були не приватизовані весь час під дворами і так далі, були передані місцевим громадам. З таким розрахунком я вважаю, що місцеві громади краще ними будуть розпоряджатись. Що в нашому випадку случилося? Таємно, не довівши до громади цю інформацію, було підготовлено, я вважаю, дерибан землі, який успішно проводився до останнього часу. Ну, була підготовка, все було підготовлено. Ось ви кажете, що ми з вами будемо совітуватись. Але ж я тримаю проєкт рішення, який виносився на 22-гу сесію. Усі землі вже були розподілені. І вони тепер розказують, що вони будуть совітуватись. Якщо б не було заблоковано проходження цього рішення на земельній комісії, вже б не було про що совітуватись, вже б все було б розгано. В нашому районі завелась преступна групіровка, яка дерибанить землі. Може, там булавку. Ви знаєте, що там і авангард участвує. А хто заяву написав на нас? Оказалось, що тут наші землі тільки ті, хто голосує, підтримує це рішення. Хто підтримує? Депутати, деякі старости отримали тут, а остальна громада не отримала нічого. Тепер же ж у нас же таке законодавство, що треба в якусь банду вступати, тому що не вступиш, так депутати не виберуть. Це таке законодавство прийняли. Ну яке предложення? Радикали своє там робить, наш край взагалі не ходить. Адміністрація свої проблеми рішає, розумію, перед виборами. Оце і все тобі. Опоненти влади теж спробували винести на обговорення питання недовіри заступнику з земельних питань Менської міської ради Максима Гайдукавичу, на що виконуюча обов'язки старости села Світлана Козел резонно зауважила, що це питання абсолютно не в компетенції місцевої громади, адже для цього є відповідні структури і депутатський сектор у міській раді. Вимагаємо звільнити з займаної посади заступника Менського міського голови Гайдукевича МВ. До чого до нашого питання, Гайдукевич, то ти політичні питання. Ви вибори прийшли проводити. Кожен громадянин України має повне право отримати земельну ділянку в розмірі до 2 гектарів по всій території України. Неважно, де це, як це і коли це. Але він має повне право. Так передбачив наш законодавець. Тобто Верховна Рада, депутати Верховної Ради своїм голосуванням. Ми, як орган місцевого самоврядування, будемо говорити конкретно за мене, за мені підконтрольний відділ земельних відносин Менської міської ради, не маємо права надати відмову. Ми не орган місцевого самоврядування, закон України про місцеве самоврядування, ми не є розпорядниками даних земель. Ми всього-навсього підготовуємо даний проєкт рішення і виносимо на сесію. Є пленарне засідання, на якому депутати розглядають певні питання і виносять своє рішення. І сесією вже надається дозвіл або мотивована відмова. Ми, як орган місцевого самоврядування, не маємо ніякого права зовсім. Не маємо ніякого права в тому, щоб відмовити або надати дозвіл. Ми всього-навсього від точки А, тобто ви написали заяву, до точки Б на розгляд депутатів оцю заяву проводимо. Ми готуємо проєкт рішення. Все, крапка. Я не маю ніякої можливості дерибанить, не дерибанить. Я не даю, я не забираю. Я всього-навсього ваше звернення підготовую у відповідній формі на розгляд депутатам. Все, крапка на цьому. Далі. Якщо громадянин сидить вдома за комп'ютером, бачить, земельна ділянка вільна, будь-де, Київ, Чернігів, Харків, Дніпропетровськ, неважно, можна відправляти заяви будь-куди і будь-звідки їх отримують. Тут ситуація виглядить так, що передбачено законодавством, кодифікованим законом України. Це кодифікований нормативно-правовий акт, від якого відступивши я відступлю. Я буду за це нести відповідальність. Зрозумійте, надати дозвіл ми повинні всім. А якщо завтра громадянин, ну, змінить свою думку, він не захоче оформлювати дану земельну ділянку, що тоді робити далі?
Таким чином, виходить, дана земельна ділянка вільна. І ніхто не знає, чи розробляється туди технічна документація, чи ні. А це все потім випливає в одне. Надаючи дозвіл на земельну ділянку, ми всього-навсього даємо людині зрозуміти те, що на цю земельну ділянку немає ніяких обмежень і обтяжень. Все. Людина виготовляє технічну документацію і приносить вже готову технічну документацію на затвердження. І там депутати вже вирішують, затвердити чи ні. От тоді дана людина йде в реєстраційну службу, де реєстратор, відкриваючи базу даних, він бачить, чи є речове право на земельну ділянку зареєстровано за цією конкретною особою для ведення особистого селянського господарства, чи ні. Якщо є відмова, не реєструє другий раз. Можна писати по усі куточки нашої країни, але зареєструвати на себе ви не зможете. Тільки один раз. Як хочеш землі багато, так у мене купиш твою землю. Понятно? Шановний, я вас зрозумів, але це зовсім різні речі, про які ми говоримо. Ні, зараз ви говорите про земельну ділянку, яка становиться об'єктом цивільно-правових відносин. Договор куплі-продажу, купив-продав. А ми зараз з вами ведемо мову про отримання земельної ділянки безоплатно у приватну власність, одноразово. Зрозумійте, це зовсім різні речі. На території Фесківської сільської ради, яка за площею 3600 гектарів, повністю вся земля роздана. У указі президента, якщо пам'ять мене не змінює, номер 720, сказано, що створюється резервний фонд. Я про це вже говорив. Резервний фонд створюється з якою метою? Для соціально-культурної сфери, для людей, які приїжджають у село працювати у колективне господарство, і які приїжджають на постійне місце проживання, населений пункт. Так. Чи вони користуються правом першочергового отримання земельної ділянки у власність, і тим більш, що вони вже користуються більше 15 років. І законодавець передбачив ще таку статтю 119 в законі – набувальна давність. Тобто, якщо людина користується більше 15 і більше років, платить земельний податок, немає, не виникає ніяких питань до цієї людини, то вона має право в першу чергу звернутися до органів місцевого самоврядування з питанням отримання цієї земельної ділянки власність. Правильно я трактую чи ні? Так, все вірно. Далі ще що я хочу сказати. Як можна, про це я вже говорив, як можна писати проєкт постанови, виносить на сесію міської ради, обнадіювати тих людей, які подали заяви, що вони отримують у власність земельні ділянки, на яких уже є землекористувачі, тобто люди користуються цими земельними ділянками. І вони, практично це рішення не скасоване. А міська рада, органи місцевого самоврядування, вірніше, мають право прийняти рішення тільки в тому випадку, якщо скасовано це рішення вже. Ага. Чи рішенням суду, чи за згодою землекористувача. Так. Так для чого ви розказуєте, що кожен громадянин України має право? Так, має право. Ну він не має права претендувати на земельні ділянки на території Фесківської сільської ради. Тому що вони вже всі в користуванні. Все вірно було сказано, що земельні ділянки вже мають користувача, але згідно розпорядження Кабміну було надано такі вказівки, як провести інвентаризацію та передати земельні ділянки у комунальну власність. Що було зроблено Держземкадастром? Було проведено інвентаризацію та передано згідно акту прийому передачі, який підписав Геннадій Анатолійович Примаков у обласному Держкомземі. Тому, коли у Держгеокадастрі
Менського району, було замовлено витяги на дані земельні ділянки, щоб вияснити, чи є у них власник, чи немає. У витягах жодних власників не було вказано. Тобто проведена, на мій погляд, недостовірна інформація була надана щодо вільних земельних ділянок. Тому ми, маючи цей акт на руках, маючи ці витяги на руках, не маємо інформації про власника. І тому ми проводимо збори, будь ласка, у кого є накладки, будемо так говорити, хто має земельні ділянки, які правостановчі на це документи, будь ласка, пред'явіть їх і питання закрите. Вас її ніхто не хоче забрати, цю землю, навпаки, залишити. На сесії було прийнято рішення про узгодження ВО старост з громадами пасовищ, сінокосів, городництва з перспективою залишити землю для воїнів АТО, не дай Бог, далі буде продовжуватись війна, людям, які приїжджають в село для подальшого їхнього розвитку, і люди, які ще не вспіли або ще не мали можливості взяти земельні ділянки під городи, оце потрібно було обговорювати з вами, а не балаган, що хтось у когось хоче забрати земель. По Фисківській сільській раді землі зменя, і та оказалася власністю державним актом, ще красного кольору, це білого, це на Н, як фамілія? Міщенка. Шановний, я розумію вас, для того міський голова не підписав рішення і сказав, я не підпишу до тих пор, поки не буде повністю з'ясовано питання, де ці державні акти, де ці земельні ділянки, де городництво, що не передано нам земельним відділом району. І сьогодні, коли ми отримали ці земельні ділянки, витяги на земельні ділянки, вони світяться на карті, вони як пусті. А коли почали розбиратися, так дійсно є тої особи, тої особи, тої особи, тої особи. І вона колись її користувалася, правильно ваш сказав чоловік. Вона вже 15 років у його користуванні, він її просто недооформив. Але є на те в його право. І для цього міський голова зробив паузу, не підписав до повного з'ясування усіх відповідних норм. А цього балаган робити не потрібно цим людям, які приїхали і отут зібрали людей і пояснюють їм, що попав. Це бардак. Бардак. Це просто йде непонятно, що зрив піар і підрив авторитета нашого мера, за якого ми всі голосували. Тому я вас прошу розумно віднести до цього питання, прийняти ті рішення, які вам на для вас ідуть. Для вас. Він спеціально не підписав, як ми не боролися. Каже, чому не? А він каже, поки не з'ясуємо усе до букви. І оце сьогодні у вас третій балаган. Пробачте, треті, які зібралися, деякі люди привели своїх людей для цього, зробити перший в Величковці, другий в Стольному, третій хотіли тут зробити. Два ми не приїхали, на третій приїхали. І повірте мені, зробимо там наступні збори і зробимо. А от я вам скажу далі. За вашого жителя Петрушанка, да? Хорош парень, вопросов немає. Дайте мені сказати, подожди, політика, тут без політики. Откуда не візьміть, у нас були люди всі, да? Все нормально, все хорошо. Чоловік прекрасно працював, робив і так далі. Але він вийшов захищати чомусь інтереси громадян. А чому? Питання ніхто не задав, а я вам розкажу. І це щоб було понятно. Чоловік просто закриває себе, свою задницю. Те, що він використовує, да знаєте, ви знаєте його добре. Він використовує майно в іншому селі, яке зовсім одним ділом не оформлено. І тепер він чесний громадянин оказався, вболіває. За що? Чому він не прийшов? Подождіть, шановні, я ще раз кажу, що людина, яка може достойно вам сказати, я вам чесно говорю, ніхто не претендує на ваші землі. Це однозначно. Перше, подождіть, я вас вислухав усі. Не претендує. Друге,
За чого це все починається? Якщо ви тільки обговоріть пастбища, сінокоси, городництво і перспективу, все, більш нічого, хто буде, у вас нічого забирає, нема землі, у вас вся земля знаходиться у користуванні, і ніхто чужий сюди не заїде, це гарантовано, тому що для того є цілий земельний відділ, який дивиться за цими процедурами і надходженнями, а піар з цього робить на нещасних людях не потрібно, люди добрі. Після досить таки гарячого обговорення в дуже холодній неопалювальній залі місцевого будинку культури, присутні мешканці громади проголосували за рішення узгодити зі старостами питання відведення земельних ділянок та винести на чергову сесію узгоджений проєкт рішення. Також було вирішено призупинити виділення земельних ділянок до повного проведення інвентаризації та приведення у відповідність земельних ділянок, які були надані людям раніше. На переконання керівника Менської ОТГ Геннадія Примакова, після остаточного проведення інвентаризації може виявитись значно менше землі, але до того часу жодна заява не буде розглянута, ніякого рішення не буде ухвалено, за винятком хіба що заяв від учасників бойових дій. Інвентаризація, жодна заява не буде розглянута, жодного якби рішення прийнято по цим заявам не буде. Інше діло, якщо це буде стосуватися заяви учасників воїнів АТО. Вони в нас ідуть завжди, тобто проблем немає з нашої сторони щодо надання їм відповідних рішень. Недавно був такий невеликий прецедент, коли на погоджувальній комісії земельних питань були присутні мами двох загиблих наших воїнів, це Жеребила і голова того Максима мама. І вони прийшли і також кажуть, що от із березня 2017 року ми як рішення нам як надали на руки, так і з тих пір взагалі нічого не маємо, скільки можна, скільки нам ходити по цим кабінетам, нас туди-сюди розводять. Після чого я їм сказав, попитав, хто виготовлював документацію. Ну, повідомили, що це виготовлював документацію господарства Куковицьке, до речі, керівник якого є депутатом обласної ради від нашого краю Ножняк Сергій. Ми узнали, Держгеокадастр відділ, який знаходиться в мені, я зателефонував йому, кажу, де документи, от виготовлював, у нас документи, так а як же ж так, а чого батьки не знають. Принесли, правда, зразу документи, ну, от, тобто два роки господарство використовувало землю батьків загиблих учасників АТО, не сплачувало їм орендної плати і відповідно не сплачувало податків. От такі у нас бувають ще доброді, які за власний рахунок, як вони кажуть, ми вам виготовимо документацію, не переживайте, все буде добре. Ну, мабуть, так дорого їм обійшлась документація, що вони за два роки не з батьками не розрахувалися, не з бюджетом.